Доброго ранку. Новини понеділка, 10 липня. Від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Останній бій не важкий самий. Тиждень, що розпочався, стане для Верховної Ради заключним пленарним напередодні вельми тривалих літніх канікул. Сьогодні під час погоджувальної ради голови депутатських фракцій, груп та комітетів мають погодити тижневий порядок денний. Втім, уже зрозуміло, найбільш резонансними питаннями для розгляду стануть зняття недоторканності зі щонайменше 5 народних обранців, ухвалення законопроєктів, що дадуть старт впровадженню пенсійної реформи та зміні статусу антитерористичної операції на Донбасі. А далі про інші події, які ми не змогли оминути своєю увагою. Росія має зробити перші кроки з деескалації на сході України. Про це під час візиту до Києва цієї неділі заявив держсекретар США Рекс Тілерсон. На спільній прес-конференції з Петром Порошенком він заявив, американська сторона розчарована відсутністю прогресу з боку Федерації у Мінському процесі та представив нового спецпредставника Сполучених Штатів з українського питання Курта Волкера. Він є експоспредом США при НАТО. Також цієї неділі президент Порошенко обговорив питання російської агресії з іншим світовим високопосадовцем, генсеком ООН Антоніо Гутєрешем. Українці мають право жити у мирі та процвітанні. Вони мають право на повагу до своєї незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. Тож нині важливо закликати до забезпечення режиму припинення вогню. Я неодноразово дуже чітко говорив російським лідерам, що важливо, аби Росія зробила перший крок до деескалації ситуації. Зокрема, їм треба поважати домовленості щодо відведення важкого озброєння і дати спостерігачам з ОБСЄ можливість виконувати їхню роботу. Це необхідні речі. Ми цю війну не задумували, не розпочинали, її задумали і розпочали в Москві. І тому саме в Москві зберігаються ключі від мирного врегулювання. Ми хочемо чітко наголосити на нашій чіткій налаштованості на мирний процес. Більш за все, ми прагнемо миру в Україні. Ми суворо дотримуємося взятих на себе зобов'язань. 23 постраждалих унаслідок вибуху будинку у Голосіївському районі Києва тимчасово переселили до гуртожитку. Про це повідомили у столичній адміністрації. У КМДА планують провести виїзне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. На ньому йтиметься про відселення мешканців. Також посадовці визначатимуть, чи придатний будинок для подальшого проживання. Нагадаємо, вибух пролунав цієї суботи близько 2-ї дня. Як наслідок, зруйновано перекриття між 2-м і 3-м поверхами та покрівлю будинку. Загинуло 2 людей. 5, у тому числі 14-річну дитину, госпіталізували. У мерії попередньо причиною трагедії називають вибух газу. Одна людина загинула, ще 3 госпіталізували унаслідок ДТП на Тернопільщині. У Чортківському районі перекинувся автобус із туристами. Люди їхали з Коломиї до Одещини на відпочинок. Загалом 53 пасажири і 2 водіїв. За інформацією поліції, ймовірно, водій на небезпечній ділянці дороги не скинув швидкість і на повороті виїхав на зустрічну смугу. Як наслідок, зачепив відбійник і злетів у кювет. Правоохоронці зазначають, за попередніми даними, водій був тверезим. Втім, у нього все одно взяли взірці крові для перевірки на вміст алкоголю. Вартість проїзду у столичному комунальному транспорті знову зросте. Вже з 15 липня вартість разової поїздки збільшиться на 1 гривню. Чому підвищують тариф, знають наші журналісти. Проїзд у столиці знову дорожчає. З 15 липня одна поїздка у метро коштуватиме 5 гривень, у тролейбусі та трамваї – 4. Кияни кажуть, за відсутності адекватної альтернативи громадському транспорту з підняттям цін доведеться змиритися. Дуже великі затрати на проїзд до роботи, а як варіанти, інших немає, власне говоря, що робити, будемо міритися. Я, допустим, на пенсії, мені зараз безплатний проїзд, а як люди… Не знаю, очень плохо, конечно. Как потребитель мне это не нравится. Но как с точки зрения экономики приходится какие-то меры принимать. У нас много очень льготников, на них, наверное, из-за них и поднимается. Потому что я как нормальный человек понимаю, что финансово это убыточно на сегодняшний день 3 гривны. Останній раз підвищення проїзду столичним комунальним громадським транспортом відбулося на початку 2015-го. Протягом 2,5 років збільшився тариф майже на всі показники, що формують собі вартість поїздки, кажуть у «Київпастрансі».
Це і електроенергія, тариф на яку зріс за цей період в 4,6 рази. І паливно-мастильні матеріали, і шини, і запчастини. До того збільшився рівень мінімальної заробітної платні. Одна гривна тарифа на сьогоднішній день. Почому? Тому що ми сьогодні подорожало топливо за це время, подорожали запчасти за це время, подорожало все, практично електроенергія. Тому ми сьогодні, навіть якщо автобус випускаємо, то ми сьогодні при 3-гривневом тарифе мы сегодня не привозим даже на погашение палива. До того ж, нині гостро постає і питання кадрового недобору. Через низьку зарплату бракує кваліфікованих працівників. Мы буквально в этом году получили 50 новых автобусов, получили 25 новых троллейбусов, получили 15 новых трамваев, и их нужно обслуживать. Чтобы их обслуживать, нужны работники высокого уровня. Кадровий голод переживає і підземний транспорт. У столичному метрополітені кажуть, вакантною нині є навіть посада машиніста метро. Раніше такого ніколи не бувало. Торік уперше за останні 15 років підприємство стало прибутковим. Одначе через стрімке підвищення тарифу на електроенергію метрополітен знову почав зазнавати збитків. І ця одна гривня допоможе лише заплатити за електроенергію і заплатити вчасно людям заробітну плату, ту, яка є. Всі інші витрати бере на себе бюджет міста. Це модернізація, це закупівля нового складу, це будівництво метро, до якого ми готуємося, метро на Виноградар. Всі інновації, це все буде брати на себе міський бюджет. У метрополітені жетонами запасатися не радять. Їх замінять на синій. Старого зразка. А от ті, хто купив проїзний, зможе користуватися ним до кінця місяця. Що стосується всіх поїздок, на які ви поповнили свою картку, є можливість зараз поповнити на 50 поїздок по 3,50. Картка вміщує взагалом 100 поїздок. Знову ж таки, ви їх зможете використовувати, поки не використаєте. А от проїзд у маршрутках через підвищення вартості користування комунальним транспортом не дорожчатиме. Принаймні, ближчим часом. Приватні перевізники не планують піднімати проїзд з 15 числа, через те, що підйом тарифів у нас був у січні місяці. Втім, уже незабаром приватні компанії будуть змушені оновити рухомий склад. Тож, імовірно, ближче до кінця року вартість проїзду зросте і у маршрутних таксі Києва. Православні християни відзначили Різдво Іоанна Хрестителя. Це свято найбільше з усіх на його честь. А їх протягом церковного року налічується аж 6. Серед інших святих Іоанна Хрестителя або ж предтечу віряни шанують особливо. Із самого ранку до Успенського собору Києво-Печерської лаври сходяться віряни. Цього дня церква відзначає Різдво Іоанна Предтечі, в народі Хрестителя. Згідно з Євангелієм, цей святий – попередник Ісуса Христа, що пророкував його пришестя, проповідував хрещення покаянням і хрестив у водах Йордану Ісуса. Він призиває всіх нас до покаяння, призиває всіх очистити свої душі послухом, любов'ю і сльозами, побачити в один одному брата. Божественну літургію правлять у стінах церкви Іоанна Хрестителя. Нині вона входить до комплексу Успенського собору Києво-Печерської лаври. А ще всередині минулого століття на цьому місці були лишень руїни. Головний храм Києво-Печерської лаври було підірвано за часів окупації Києва. Коли в кінці 90-х розпочалась реставрація собору, церкву Іоанна Хрестителя вирішили відбудовувати прямо всередині його стін. Відбудова церкви всередині собору – це, звісно, не такий, можна сказати, пересічний прийом. Це унікальне рішення. Ми постаралися знайти найбільші, як кажуть, матеріали, які дозволяли відбудувати цю церкву в такому вигляді, як вона була побудована. Тепер до церкви Іоанна Хрестителя віряни сходяться щонайменше 6 разів на рік. Саме стільки свят на його честь налічує церковний календар. Іоанна Предтечу віряни вважають найбільшим святим після Діви Марії, бо вірять, він почує кожного, хто звернеться до нього у молитві. Просіть, щоб всім серцем відчути Бога, побачити Його в своєму житті. Тому буде між нами мир, радість і Боже благословення. Різдво Іоанна Предтечі за датою збігаються зі святом літнього сонцестояння. Втім, священники радять не плутати цей день зі святом Івана Купали, адже останнє до християнських традицій відношення немає. Зв'язатися з нами ви можете за посиланнями, які нині бачите на екрані. Гарного дня, бережіть себе!